Нова хвиля протестів і в Гонконгу. Приводом стала заборона носити маски під час масових зібрань. Мітингарі перекрили дороги в центрі міста, трощили магазини та заблокували кілька станцій метро. Поліція застосувала сльозогінний газ. Місцеві ЗМІ повідомили, що в сутичках постраждав 14-річний хлопець. Його доправили до лікарні з вогнепальним пораненням. Протести в Гонконгу не вщухають вже 4 місяці. Почалися вони через суперечливий закон про екстрадицію правопорушників до материкового Китаю. Нині ж демонстранти вимагають відставки адміністрації автономії. Не думаю, що заборона приховувати обличчя когось зупинить. Протести не вщухатимуть, адже влада зловживає своїми повноваженнями. Замість того, щоб вирішувати проблеми громадян і дослухатися до невдоволених, вона обмежує наші права. Гонконг пережив одну з найжахливіших ночей. Ми стали свідками небаченого насильства і вандалізму. Зараз місто наполовину паралізоване. Ми маємо діяти рішуче і відповідно до закону. Влада Гонконгу засуджує насильство і закликає громадян дистанціюватися від агресивних демонстрантів. Ми обіцяємо якомога швидше відновити порядок.